Всім привіт! Пройшов декілька таких коротких місій за Гондор. Якщо пам'ятаєте, якщо хтось дивився, Рохан, Ізенгард, точніше, був знищений Роханом повністю. І на кінець-то перша така, точно по історії, битва, захист Озгіляту, західного Озгіляту проти армії Мордору. 360 орків і 15 тролів. Ось моя армія, якою я проходив, вже набрав фарамир, 20 лучників і 60 лицарів. Спеціально набрав воїнів-кінотників. Це Osgiliath, сильно не once the воювати. jewel of Gondor, is now but another battlefield in the war between shadow Отже, and light. починаємо битву. Останній захист Озгіляту, як по історії, по книжці, то він був зданий. Фактично його пробували відбити. Дентор наказав Фарамиру відбити його, але фактично вся кінота загинула, лишився живий лише Фарамир, і то смертельно поранений. Що ж. Чекають солдати. Досить багато в них армії, так сказати. У нас є 4 трибушети, а в них досить багато, їх є 15 тролів. 15 тролів — це багато, це дуже багато. Збільшуйте гарнізони. І знищуйте. Потім перетніть річку і знищите ворога. Так. Сюди, напевно. Я би взагалі зробив так, що я просто відступив би і підів же. Цими лучниками їх відступаю. Забираю їх звідти. До цього мосту. Хитро стоїть. Нам краще залагати. Пали наші троли. Ідіть у цього поля. Фіга собі. Куди взяв, знищило. Ну їх всіх. Знищило цілий загін мій. Так, що я нічого не роблю? Ось, будівель з'явилася. Ферму потрібно і кузні. І ще видно, загін другої лучники. Ну, блін. Ну, я розумію, що я вам зроблю. Буде захист. Вже біля самої бази буду захищатися, бо тримати всі три мости, це важко, неймовірно. Та стріляйте їх, гляді. Та на, що ми догадалися. Це відсотків за. Ой-ой. Катапульт знищується. Катапульту. Появилось ще полишники у мене. Ну, то я можу робити, але тут дуже мало місця для розбудовування, тому... Можливо, знищу бараки і пішли робити кіноту. Кіноту... Ага, ось що мені ще треба, це фонтан для зцілення. На даний момент, зараз саме актуальне. Будівля. Точно всіх потрібно. Хілити там. О, ще звідси. Один є лучник, і з нього буде. Ще зцілий загін. Ага, ось прибуде. Ага, це буде підкріплення фармера, тому я знову.
Ми, напевно, його почекаю, і тоді вже... Придеться чекати таки цього піпіку. Так, ми ще можемо стріляти. Вертайтеся, поки фонтану ще нема, хоча зараз буде, але... Поки що захищаюся, просто чекаю, поки мене... Нас би час пройде, підтримую армію. І тоді вже щось буду робити. Там армія непогана. Чудово, мастили по моркам. Так, йдіть, хильтеся, і ви, особливо ти один. Ай-яй-яй. Це лише що йдуть звичайні. Звичайні орки, піхота. Ага, ці вже відновилися декілька секунд. Що ж чудово. Ой-ой-ой. Блін, втрати я загони свої. Я тут південний міст. Блін, трохи загальмував, потрібно було вийти і відвести. Ще вийшло трохи доробити. Жаль, поки що я стражі цитаделі не можу робити. Рівно рівень піднімати рівень, це трохи напряжно і довго потрібно досить багато армії зробити, щоб підняти його. Ось знову не біжить. Ну що ж, ми досить непогано армію з'явилися. Швидко, рейнджерів кричати не можна. Не похоже зовсім на Озгіліат. Що є це? 5 очок, я взяв свій скіл і чекаю на цей армії мертвих. Надіюсь, що я все-таки зможу ближчим часом підтримати. Здається, втратив загін рейджерів і є. Так, здається, таки їх втратив. Та, ну я відійду ще назад, хай вони будуть під вежі. Мені буде їх легше знищити. Просто їх важі переб'ють. Що вони зробити? Що ти робити кінець? Що ні, вже треба було ще не робити сторожі. Як? Охорона білої вежі, точно. Дивно, чому ще тролі не йдуть, що вони поки ще не під. Ну і добре, що не боюся місця за мости, хоча тут поки що йде лише звичайна піхота, але їх підтримувати всі три було б важко досить. Ну, я думаю, що не правильно, не утримуючи ці всі міста, мости. Прошу, обмовився. І 6 хвилин до прибуття армії.
Let us claim this field. Be on your guard, men! Be on your guard, men! Так, ми не втратили решту загону. Рейнджери в чем же нас було більше? Keep up the peace! Keep it down, keep it down! Up ahead! Steal yourself! Встали, розвернулись туди. Стоять за щитами. Класна досить така моделька, дуже подобається така дуже. Be on your guard, men! Keep up the peace! Все, поки що вони мене не рухають, і я їх не буду рухати. The enemy controls the central bridge! Так, і лізуть. Ride for лізуть, the glory лізуть. Of God. The enemy controls the southern bridge! Our guard! Прийняти задане відчування, це сіло, сіло, це необхідність. Ага, вже і звідти вони лізуть, ну, хоча це така армія. Такою, гес. Так, ви можете стріляти? Через стіну вони не стріляють. Стіна незначна, але вони через не стріляють. Зато вежі стріляють. Мені здається, що це вже така точка, що це вже тролики злізуть. Ой, я їх об'єднав випадково. Ну нехай. Це об'єднання, це тобто мої... Ці йдуть перші, то вони йдуть, а прикриваючи лучні. Чекаємо, чекаємо. Перший рівень це кузні. Ти не зручно. Єдина проблема. Я не пам'ятаю, як я їх роз'єднаю. О, мені важко не треба. Так, а оце ще їх об'єднав. Треба ще знати, як їх роз'єднати. Пішли вже, пішли до такі масивні. Кількість велика досить. Що луками махаєте, битися? Так, тут більше важ не можна, як тут. Все далеко. Ще вже катапульта пройшла. Кінець бійців вже почали стріляти. Не збирається ще чуть-чуть грошей. Ще чуть-чуть рівня. Скільки краще? 700 тисяч. Скільки кінота коштує? 720. Ці ферми, здається, менші ціни кінота. Ура! Це ніхто не буде робити. Ну що я вам роблю? Я чекаю цього числа, і тоді вже буде щось робити. Ще трошки збільшимо кінотну армію. Армію моєї кінота. І тут ще зараз таке вийде досить непоганий момент, що... У мене зараз 142. 142 дві одиниці. Блін, як їх роз'єднати? Блін, я якось зробив це, я просто забув. Серйозно, просто забув. Так, вертаємося сюди. Марчмен! Потрібно було будувати ось тут, або ось тут. Ще тут може. Угу, хороше вже не хватає. Ще обладунки покраще. Скільки вони вже... Хоча тут може бути невелика проблема. Досить велика проблема.
з тролями, тому що ця кінота, вона ніби сильна, але проти тролів вони не дуже ходять, не дуже йдуть. Тому це може бути дійсно проблемою. З тим, що тролі досить великі втрати нам можуть нанести. Досить скоро, я вже думаю, буде битва при Мінаскіріті. Я надіюсь, що встигну цей скіл вже набрати до цього. Ще там, коли приходить Арагорн, то з армії, то він якраз в нього вже з'являється цей скіл, що він може викликати армію мертвих. Там фактично досить легка перемога. Ще одну броню. Я думаю, що це вже цю будівлю можу знищити. Нам вже не потрібно. Чого? Не знаю, що ще будувати. Навіть дуже стало. Ще ще декілька хвилин буде боронятися. Вона не буде в пригоді. Ще будується якраз тут великий напад орків, а вона ще не будувати. Ай-яй. Так, не треба бити, не вважаю. Блін, блін, вважаю. Приємлимо. Це теж буде. Досить непогано. Взагалі, те, що корону навіть не наноситься. Я просто побудую нову зразу. Щоб зразу не знищили. Ще одна. Я їх об'єднав. Тепер не можу вибити. Стріляйте, стріляйте. Блін, ще одна важка. Що це з... Цього звичайна піхота орківська. До речі, такі цікавий факт, що вона є безплатна. Вона є повністю безплатна, тобто без... Тобто лише очки командування займає. Так, ви будете битися чи ні? Не розумію ці білогвардійці. Як їх роз'єднати? Ну, скажіть, ну... Забув... Все, я... Назад, речі. Похилитися. Так, вже не хватає мені ще на ватаги. Досвід. Трошки підів. Підійду ближче, отримую. Підлікую своїх воїнів. Досить швидко вони регенерують. Ага, ось це ще можна купити. Це мені обов'язково потрібно купити. Все придбано. Назбираю якраз саме на це покращення. А, все. Проминули стяги. Мондору. Капітан Фарамир і його армія прибули. Причому армія така непогана, як бачите самі. Величезна кількість кіноти, лучники. Ага, а де лучники? Немає лучників. Чи вони заслухочили? А ні, ось лучники виходять. Все, я можу тільки знищувати противників. І вони... Пожаліють за те, що... ...що все-таки напали на мене. Висуваю десь свою армію, так що можна було... ...перегрупувати частково її. Фермера теж не забуваю. І свої... Свою армію теж. Не знаю, чи брати лучників, чи швидко кіноту і знищити їх. Це вже зараз буде видно. Хоча, напевно, буде десь кінотою
бити, бити орків. Лучники би теж пригодилися мені. Ой, скільки. Скільки їх є, скільки їх лізе. З толпами. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Фарамир, де фарамир? Він... Так, я напевно так зроблю. Ступаю назад. Ви мені до себе, до своїх лучників. Фарамир вже злізе з коня. Ще вони покращені досить непогано, але все таки. Ой-ой-ой, як неприємно. Будеться публікувати їх трохи все. Назад. Ви йдете зразу, публікуєтеся. Назад. Відійду. Забайчую, щоб не прикрити цього троля. Де б є фармери? Ага, ти взагалі це. Досить швидко його знищую. Блін, придеться зійти сюди, тут лікуватися ще. Блін, зустріла не таким сильним опором, тому все-таки, напевно, потрібно було так налягати на кінноту. Придеться потрохи проходити. Опа, їх нема. Було мало з нього, так? Rally together, knights! You must be vigilant. Spies of the enemy! Щоби вони ворога йдуть. Swords! Нас підлікуються, таки вже буду йти, але буду просуватися вже з цією армією. Акуратно, повним складом. Ще... Ні, встиг лучники я залишу. Мені вони не потрібні. Що в мене тут є лучники з вогняними стрілами. Набагато більше урону приносять. А цих я буду тримати для захисту, на всяк випадок. Все, я можу висуватися. Кінотою, чи що? Так, кінота то справиться з ними. Зразу таке масово. Орки — це не проблема, це саме менше з проблем. От зараз я їх дуже швидко знищу. До речі, ще цікавого, що... Наприклад, Боромир, він вже, я дивився, в Гондорі, вже зараз покажу після цієї битви. Він в Гондорі, тобто він не загинув, як би мав, теоретично він загинув, а я його по кампанії врятував, і щось живе. Підходимо далі. Підходимо. Блін, великий втрати з катапульти, хоча їх швидко знищити, але великий втрати тут. Ось і ворожі табір, які я дуже швидко надію знищити. Так, перелучники. Перелучники, що знищують нас, але... Так, тут кінота нічим не зможе, звичайно, ще вона нічого не зможе, але тут зараз їх підловлять, щоб лікуватися зі своїх. Зараз свої за біле місто. Ти куди на цьому? А ну давай сюди. Блін, неприємності трохи забрав мені цю назву.
Лишилось дві бази. Ага, тут на кожному фланзі є по базі. Ну, чому я такого не знаю? Так, сюди я йду на південь. Залишили ще два загони, щоб... Ще два. Ой, ага, це вони йдуть. Хоча я думаю, що ці лучники зможуть захистити. Ай-яй-яй, давай. Ага, ще один нас. Досить багато життя це відняло нас. Так, іду сюди, напевно, тримати. Ага, там ціли. Назгул знищено. Блін, ай-яй-яй. Грати великі мені армії. Так, цих я, напевно, зразу... Ой-ой-ой-ой-ой. Як неприємно вийшло. Хоча, до речі, чому я катапульту не взяв? Скажіть мені, будь ласка, чому я не взяв катапульти? Армія наша рідніє, відправляємо на різні завдання армії. І, відповідно, зменшується кількість нашої армії. Це в них не лікування і травми інших. Так, лучниці, давайте для вас роботу. Тролів знищити. Все, зупинили потік орків, зараз знищили другий табір і відповідно потім третій. Знищити всі будівлі, все, на там захожу. Де ще? Хто у нас? Ці два загони. Так, ці вже десь мали підлікуватися. Я теж відправляю на там сюди зразу. Знищити цією кнопкою. Вперед. Два завдання з тролль. Так, де ми катапульти? Катапульти їдуть. Катапульти вже можуть їхати. Зразу втрейк, втрати будуть невеликі. Так, я, напевно, перед четвертим табором я все-таки збігаю на базу. Порегнувся. Так, цих я відправлю. Сюди. Катапульти нехай збираються десь ось тут. Так. Всіх я теж забираю, всіх, напевно, забираю. Все, так, всіх забираю, нехай краще відійду. Відійду, так, я взагалі повністю виходжу. Думаю, що третій табір це буде швидко. Просто хочу, щоб на наступні битви, якщо що, щоб в мене була просто повна армія. Лише катапульти тільки даром ганяв. Все, фактично один табір, невелика армія. Двох нас, два нас були знищені. Рицарі... Рицарі Міністеріту. Що, в мене така ідея появилася. Я так от зроблю. Я трохи... по... злию... злию з цю армію, з цих лучників, які такі... які нічого не коштують. Злию і... ага, ну ці хвалиці можуть стояти. Вийч. Так, ми теж цей піде. Я їх знищу. Чекай, вони з вогняними чи ні? Так, ці з вогняними.
Okay, sculpture не захилился. Rally together, knights. Ща тут всіх треба захилити. Ще фармер тут може стояти. Хоча. Пісниць самі відновлюються. Всі самі точно не відновлюються. Ага. Злий цих зроблю, хоча. Знаю навіщо, але хоча дійсно мене очки нема. Але мені таких лучників, такого трешу, не треба, напевно, просто почну трохи знищити їхню армію, потрохи. І ось таким чином, все, я думаю, що якщо там якісь один-двоє, не захілені, це не буде великою проблемою. Втягує всі війська до мосту північного. Ти диви, всіх перестріляли. Давайте йдемо, йдемо далі. Не здалося, що там хтось біля. Йдемо на мосту. Біля міду. Не центральний. Зараз хай ще вони тут тролля полікують. Так, придеться заходити з двох флангів. Катапульти вони дуже повільні. Саме ці є невигідні для мене. Так, ці будуть стояти тут. Все, я думаю, можна починати заходження. Далі йдуть нові лучники. Право нот. Відповідно. Ще тут тролі є. Ви теж відключайтеся. Ага, чудово. Не звідти навіть дістали. Троль вдарив. Хопну тролля. Що я тут ось розправився з тролем? Вводимо лучники і потрохи будемо просуватися на територію. І вдарю по їхніх лучників, які хочуть проникнути тихцем на мою територію. Все, входимо сюди. Шпигуни, пусті шпигуни. Це ніщо просто, порівняно з моєю армією. Все, входимо. Сходимо, знищуємо табір. Знищуємо загрозу з Озгіліату. Але я так зрозумів, що цим просто відступом. Ми програємо, але ще просто відступом. Тактично. Ну. Так. Так то краще. Ага, ось що. Тут збудувалися. Ай-яй. Тратив на загін. Ну що, тут не вели? Ні, вони просто туди прийшли погоняти. А ви куди? Ви знищите тебе. От, я думаю, що втрату одного загону це не смертельно. Просто не до контролю, я не думаю, що вони ще так нагло тут залишаться. Все, знищуємо цю армію. Так, катапульти, катапульти. Ні, не просто рано. Так, ще можна зробити. І перемога на нашій стороні.
перемога. Вандерської армії, далі буде, напевно, захоплення Міністеріту. І після цього Чорна Брама. Ну, не дуже цікава вийшла серія, але орки тікають. Просто цікаві їхні модельки. Коротконоги з двома такими мечами більше, ніж вони. Погнали ми орки. Тобто армії. Двох назгулів з дев'яти ми вже знищили. Що можливо, ми ще до того десь я не дорахувався, але це, здається, перші назгули. 20 команди і 2 очка сили. Ще збільшуються мої командні очки. Ага, це... Фродорос Персінг є все більше. А, Фродо і Сем. Ага, ось і підступає армія. 360 орків-тролів. Ця армія вже була знищена чомусь далі. 250 орків, 100 тролів. І 10 блогових машин. Тут в мене була армія Ізенгарду, там щось було 950 і 950. То тут буде 100 тролів. Це ж яка це має бути? Яка кількість їх має бути? А це армія 60 люди. Зрозуміло, що це дві армії. 60, 200 орки, 10 тролів, 200 орки, 10 тролів. Це армія буде захищати Чорні Ворота, можливо, ще частина з цієї. Ну що ж, до зустрічі. І до... Дякую за те, що подивилися це відео, і до зустрічі.